Шалом! І ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Усередині вас є ворог. І цей ворог має назву пиха. Пиха дуже небезпечна для нашого духовного добробуту. І невдача у подоланні пихи матиме тяжкі результати, як фізично, так і духовно, і, ймовірно, навічно. Нам необхідно навчитися ходити не в писі, а в покорі. І я хочу навести два приклади цього. Замисліться на хвилину про Мойсея. Мойсей у письмі неодноразово названий Божим слугою. Я вважаю, що немає вищого звання, ніж щоб вас знали як Божого слугу. А що ще каже письмо? Воно каже, що Мойсей був найлагіднішою людиною. І дві ці речі йдуть разом нерозривним чином. Якщо ми покірні, ми служитимемо Богові. Якщо ж ми пихаті, ми служитимемо собі. Отже, дозвольте мені поставити вам таке запитання. Ви дієте в писі чи в покорі? Другий приклад – це, звичайно, наш Господь та Спаситель, Месія. Якщо ми подивимося, наприклад, другий розділ послання до Филип'ян, Павло каже, і він каже про покору Месії. Він каже, Месія упокорив себе навіть до смерті на хресті. І через покору, яка привела його до слухняності Богові, що каже письмо? Письмо каже, що Бог дав йому ім'я вище за всі імена, щоб перед іменем Єшуа, Ісуса, схилилося кожне коліно, і кожен язик визнав його ім'я. І ось що дуже важливо, на славу Бога, що Він є Господь. Пам'ятайте про те, що покора призводить до того, що Бог підіймає нас. А пиха, що каже письмо? Пиха передує падінню. Отже, знов-таки, якби вам треба було оцінити себе та рішення, які ви приймаєте, дії, які ви вживаєте, вони більше кореняться в писі, себелюбності, у тому, чого шукаєте ви, чи вони більше стверджені в покорі? Проміжної позиції немає. Ви живете або під впливом пихи, або під впливом покори. Візьміть вашу Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 18 розділ. Тут буде ясно, що Месія навчає про небезпеку пихи та й силу благословіння, які приходять від покори. Зауважте, що він каже в першому вірші. Євангелія від Матвія, 18 розділ, перший вірш. Тут Єшуа каже, підійшли до Ісуса тоді. Зверніть увагу на фразу «тоді». Про який час ми кажемо? Що ж, якщо ви пам'ятаєте минуле заняття та попередній розділ, Єшуа щось сказав. Він сказав своїм учням, що піде до Єрусалиму. Там він буде зраджений і переданий до людських рук, і люди віддадуть його на смерть. А які думки тоді мали учні? Що ж, продовжимо читати. Повертаємося до першого вірша. Підійшли до Єшуа тоді його учні, питаючи, «Хто, therefore?» «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Вони це спитали щодо себе. Я маю на увазі, ми знаємо одне. Ми знаємо, що найбільший у Божому Царстві – Бог.
Згадайте, що ми вивчили. Бог Батько сказав про Єшуа, єдинородного Божого Сина, перед іменем Твоїм схиляться, і Його сповідують усі на славу Бога. Він одержить ім'я вище за всі імена. Найбільший Єшуа. Але вони думали про себе. Вони почули, що Єшуа помре, і вони думали між собою, що ж, тепер хто серед нас буде найбільшим? І зауважте, як відповів Месія. Він міг відповісти, викривши їх, показати на їхній хибний спосіб мислення. І між іншим, пиха завжди приводить нас до неправильного мислення. Пиха веде нас від Божого, від цілей Бога. І пиха, письмо каже, пиха передує падінню. Тобто пиха веде нас до того, що ворог обманює нас, і потім уже може збити нас із ніг. А Бог хоче дати нам силу, зміцнити нас, помістити у своїй волі, а пиха видаляє все це. Отже, відповідь Месії така. Подивіться другий вірш. Єшуа кличе дитя. Біблійне слово тут, перекладене як «дитя», це слово означає дуже маленьку дитину, малу за віком. Це слово, ймовірно, означає дитину, яка нещодавно навчилася ходити, дитину 2-3 років. І ми бачимо, що коли така дитина ходить, то вона не відходить далеко, а потім простягає руку в напрямку матері або батька, щоб вони підхопили її. І це не завжди тому, що вона стомилася або не хоче ходити, а це тому, що їй потрібне зміцнення від близькості зі своїм батьком. Також, коли маленька дитина має проблему, їй щось потрібно, щось відбувається у її житті, щось її лякає, щось неприємне. Що робить така дитина? Шукає своїх батьків. І Месія каже нам ось що. Нам необхідно навчитися залежати від свого небесного батька, слухати його, визнавати його авторитет. Розумієте? Маленькі діти слухають своїх батьків. І під цим я маю на увазі, що коли їм щось кажуть, маленькі діти дуже часто вірять цьому. Я маю старшого брата. Коли я був маленьким, він бувало казав мені безглузді речі. І я в них вірив. Іноді ці речі лякали мене. Іноді вони робили мені велику приємність. Я думав, о, це скоро станеться. І, звичайно, будучи старшим братом, він просто грав зі своїм молодшим братом. Але суть у тому, що маленька дитина, схильна почувши, приймати сказане. Про це й каже Месія. Якщо ми хочемо, і ось ключовий момент, бути великими в Божому царстві, нам необхідно, як зрілим особистостям, демонструвати ту саму залежність, те саме визнання авторитету, яке має маленька дитина відносно своїх батьків. Отже, ще раз другий вірш. Він же дитину покликав, і поставив її серед них, посеред 12 учнів. Третій вірш. І сказав, Єшуа каже учням найпокірнішим чином. Він просто каже, по правді кажу вам, коли не... І наступне слово дуже значиме, слово «навернетеся». Це одне з новозаповітних слів, які стосуються покаяння, але це просто слово «навернутися», і воно має щось на увазі. Коли ви навернетеся до Бога, у вашому житті буде зміна. У писі людина думає, що в неї все під контролем, що вона знає, як діяти, просто підійдіть з мого шляху і дайте робити те, що я хочу робити.
Але в покорі людина усвідомлює, що ми недосконалі. Покора навчає нас, що нам необхідна зміна у нашому житті. І покірна людина схожа на маленьку дитину. Маленькі діти не звертаються до якогось незнайомця. Але вони шукають безпеки та розради у своїх батьків. Саме про це й каже Месія. Нам необхідно бути людьми, які звертаються до Бога. І коли ми це робитимемо, це принесе те, про що каже це слово. Зміну. Побожну праведну зміну. Отже, він каже, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як діти, він каже тут про те, що деякі люди називають дитячою вірою, простою вірою. Ви кажете щось маленькій дитині, і вона не з'ясовує всі деталі. Вона просто слухає і приймає. Саме так і для нас, дорослих. Добре мати віру, як у дітей. І що я цим маю на увазі? Що ж, є вчитель Біблії, і він більше спікер з мотивації. Він казав про любов Месії. Ми всі знаємо цю пісню. Ісус любить мене, я це знаю. Чому? Бо так каже мені Біблія. І ось ця людина розбирала цю пісню з негативного погляду. Він казав, ось проблема, ось хто має віру, як у дитини. Коли ж дитина виростає, наприклад, вступає до коледжу, її віра зазнає випробування. І коли вона почує наукові факти, її віра буде зруйнована. Ні, не буде. Справжня віра ніколи не буде зруйнована. І ось що я хочу вам сказати. Ми побачили історично, що науці доводиться наздоганяти об'явлення Божого Слова. Дозвольте я вам наведу приклад цього. Раніше було так, що навіть найінтелектуальніші люди гадали, що земля пласка. Але ви можете звернутися до книги Ісаї, і близько 3000 років тому, ймовірніше 2750 років тому, Ісая сказав, що світ круглий. Він використав слово, яке описує круглу землю, а не пласку. Буквально через кілька століть найкращі вчені наздогнали пророцтво Ісаї і довідалися, що земля кругла. І ми бачимо багато прикладів того, як Біблія щось каже, а наука піддається сумніву, відгукується про це зі зневагою. Але пізніше ми бачимо, що наука підтверджує те, що давно сказано в Біблії. Усе в письмі ми можемо захистити. У Божому Слові немає проблем. Те, що в Божому Слові, не перебуває ні в якому конфлікті з тим, що довела наука. Ми бачимо, що Боже Слово захищає саме себе. Ми можемо, якщо ми вивчатимемо Боже Слово належним чином, то побачимо, що воістину Боже Слово дане Богом, натхненне ним. Ніяких помилок у Божому Слові немає. Ви знаєте, ті, хто ніби зверхньо дивиться на дитячу віру, вони або не читали сказане в письмі, або не слухняні йому. Єшуа ясно каже нам. Ми продовжуємо. Він каже, коли не навернетесь і не станете як ті діти, каже він, не ввійдете, і між іншим, тут подвійне заперечення. Не так, як ми думаємо в англійській, коли подвійне заперечення дає твердження. У грецькій не так. Подвійне заперечення підкреслює факт. Коли він каже, і ми можемо перекласти це так, ні, ніколи не ввійде в Царство Небесне. Отже, нам необхідно бути людьми, які довіряють Богові, так як маленька дитина довіряє батькам і покладається на них. Четвертий вірш. Отже, хто впокориться, як дитина отця,
Той і це емфатична конструкція. Той найбільший у Царстві Небеснім. Отже, він, Божий Син, навчає нас, що нам необхідно мати покору. І ця покора приносить залежність. Нам необхідна покора, щоб залежати від Бога, знов-таки, так як маленька дитина залежить від батька або матері. Ось щодо вподоби Богові, і наділяє нас силою, даючи нам доступ до ресурсів Святого Духа, щоб змінювати нас, зрощувати нас і приводити до зрілості в слухняності Божій волі. Тепер подивіться п'ятий вірш. І хто прийме таку дитину одну, або одну таку маленьку дитину, і що він каже? В ім'я моє. Буквально тут сказано «на імені моєму», що навчає нас основного принципу. І він такий, будучи покірними, ми матимемо характер Месії. Пам'ятайте просту істину. Коли Біблія каже про ім'я, вона підкреслює характер. І ось у чому наше завдання. Що стосується маленьких дітей, ми маємо захищати, оберігати, любити, напоумляти в Божих речах, щоб нам, як тут і сказано, коли ми робитимемо так, він каже, то прийме таку дитину одну в моє ім'я, той приймає мене. Зауважте ось що. Коли він каже «приймає мене», він має на увазі приймає характер Месії. Ось чого це навчає нас духовно. Коли ми приймаємо Євангелію, Святий Дух, а Святий Дух – це душа Єшуа, Месії, Христа, Його Дух приходить, щоб жити в нас, і ми починаємо жити Його життям через наші дії, наші слова. Він стає нашим життям. Отже, покора, довіра, надія на Бога виробляє в нас зміну, за допомогою якої ми в поведінці, в діях, у думках, у словах, в усьому стаємо більше і більше схожими на Месію. Отже, коли ми приймаємо одного з цих маленьких дітей в ім'я Його, для Його мети, на підставі Його характеру, ми, каже Він, приймаємо Його. Але замість впливати позитивно, ось що означає прийняти одного з цих маленьких дітей. Є можливість, що ми впливатимемо, матимемо погане свідчення перед ними. Ось про це Месія і починає казати в шостому вірші. Тут сказано, хто ж спокусить, а це слово означає покласти камінь спотикання, справити погане враження, вплинути. Отже, він каже, хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, зверніть увагу на те, що він каже. Це місце письма ми чуємо нечасто, але воно дає нам добру вказівку на його характер та на те, яке серйозне це питання. Місце письма, яке ми вивчаємо, глибоко значиме. І нам необхідно зрозуміти це через терміни, слова, які використовує Єшуа. Ще раз. Хто покладе камінь спотикання, спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, каже він всередині шостого вірша, то краще б такому було, тому хто стає каменем спотикання, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шиї йому почепити
і його потопити в морській глибині. Ви чули це? Дуже сильний вислів. Єшуа каже, якщо хто стане каменем спотикання для одного з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорном линове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Що він тут каже? Він каже, що з його погляду, перспективи царства, справляти негативний духовний вплив гірше, ніж втратити своє життя. Такою мовою він підкреслює важливість духовного виміру, як сильно він хоче, щоб ми впливали. І краще втратити життя, ніж впливати. Він не пропонує нам піти покінчити з собою, якщо ми зробили щось не так. Але він підкреслює, він навчає нас дуже важливого принципу. Духовне важливіше, ніж фізичний добробут. Також він продовжує казати. Восьмий вірш. Він використовує слово «горе». Тобто, якщо не буде зміни, яким жахливим це буде? І починаючи з сьомого вірша, він каже про світ. Він каже тим, хто присвячений світському підходу, хто наголошує на речах світу, а не на речах Божого царства. Отже, сьомий вірш. Горе світові. Чому? Буквально тут сказано від спокус, цих каменів спотикання, і ось що він має на увазі. Горе світу. Чому? Бо від світу приходять ці спокуси, ці камені спотикання, ці речі, які справляють негативний вплив на людей. Далі він каже, друга частина сьомого вірша, бо мусять спокуси прийти. І ось що він має на увазі. У цьому світі спокуси присутні. У цьому світі будуть камені спотикання. Чому? Бо цей світ заплямований гріхом. Отже, діючи в світі з його перспективи, в його настрій розуму, прагнучи світських речей, ми само собою будемо каменем спотикання. Ми житимемо, поводитимемося шкідливим для духовного добробуту іншим чином. Тобто ми не матимемо побожного свідчення. Отже, він тут просто каже горе світові, маючи на увазі речі світу та характер цього світу, бо від світу приходять спокуси. Це природно, що спокуси приходять від світу, але він каже, надто горе людині, що від неї приходить спокуса, камінь спотикання. Ось що важливо, слово «горе», і він використовує це слово двічі. Уперше відносно світу, горе світові, і вдруге, горе тому, хто поводиться світським чином, не довіряючи Небесному Батькові, не залежачи від істини Бога. І він каже, горе, і пам'ятайте, що означає це слово, як жахливо те, що буде. Восьмий вірш. Він наведе приклад того, як життєво важливо, що ви почули те, що він каже, і те, чого він не каже. Восьмий вірш. Коли тільки рука твоя чи нога твоя кладе камінь спотикання перед тобою, що тут сказано? Відітни їх. У тексту Рецептус, у перекладі короля Дякова, написано у множині. Відітни їх. В інших бібліях сказано в однині. Відітни її. Але суть у тому, щоб позбутися цього. Але дуже уважно послухайте ось що. Ми можемо використовувати нашу руку для здійснення гріха, для того, щоб бути каменем спотикання.
Ми можемо скористатися ногами для того, щоб піти в місце, де роблять несправедливі справи. Отже, ми можемо грішити і служити каменем спотикання нашими руками та ногами, але не в них причина. Дуже важливо, щоб ми почули, що він каже. Кілька тижнів тому ми чули вчення Месії. Він сказав, що людину опоганює не те, що вона приймає до свого тіла, а те, що виходить з її серця. І коли він каже, якщо руки твої або ноги твої роблять тебе спокусою, відітни їх. Він тим самим каже нам позбутися причини того, що ми стали спокусою, каменем спотикання. І що це? Не ваші руки або ноги, а ваше серце. Нам необхідне нове серце. А в Біблії є зв'язок між серцем та розумом. Нам необхідно позбутися свого розуму, свого способу мислення і замінити його розумом Христовим. Ось чому він каже «відітни». Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в вогонь вічний. Ви чули це? Вогонь вічний. Знов таки, люди зі зневагою кажуть про пекло, про засудження на вогонь. Але це слова Єшуа, Божого Сина. І він каже, краще тобі позбутися цього, позбавити своє тіло від того, що приводить тебе до гріха, ніж триматися за це і, залишившись у цілості фізично, бути вкиненим у вічний вогонь. 9-й вірш. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери і кинь від себе. Чому? Бо краще тобі однооким війти в життя. І життя тут синонімічне царству. Увійти в життя, ніж з обома очима. І знову, бути вкиненому до... Тут написано, він каже, бути вкиненому до гієни огненої. Зауважте, він каже про пекло. І зверніть увагу, що вічний пекельний вогонь згадується двічі. Тут сказано про реальність пекла. А пихай веде нас до цього, до того, щоб опинитися в пекельному вогні. Коли ми покірні і довіряємо живому Богові, який послав свого Сина в цей світ, тоді і тільки тоді ми увійдемо в життя. На цьому закінчимо. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!